Мікель, вітаю з перемогою. Наскільки ви вражені грою своєї команди? І наскільки важливий цей результат? Так, ми дуже добре зіграли. І колективно, і індивідуально. Ми грали проти дуже класної команди у гарній формі. Вони поставили перед нами багато питань. І я вважаю, що на всі ми змогли відповісти. Із самого початку гри ми грали з повною віддачею. Грали дуже природньо і хоробро. Ми досягли важливої перемоги. Я дуже цим задоволений. До того ж, це великий день для наших вболівальників. Тож я дуже задоволений. Це дуже слушний момент сезону для перемоги із рахунком 5-0. Тим більше над такою командою, як Челсі. Наскільки ця перемога є важливою у психологічному плані для вас і ваших гравців? Адже ви боретесь за чемпіонство. Так, звісно, для нас це неймовірний результат. Така перемога вплине на нашу впевненість. Вона показує, що на цьому етапі ми можемо домінувати над топ-командами. Зараз ми можемо насолодитись цією перемогою, а завтра повернутись до роботи. Будемо готуватись до матчу, який відбудеться вже у неділю. Мікель, ви дуже добре знайомі з Маурісіо. Чи є у вас співчуття до нього після такої розгромної поразки? Так, мені дуже його шкода. Через те, через що він проходить. Я впевнений, що він сам розуміє. І я бачу це зі сторони. Він проводить неймовірну роботу. Якщо проаналізувати останні 6-7 матчів, у кожному вони повинні були перемагати. Вони грали проти складних суперників і заслуговували на перемоги. Тож я бажаю, щоб він отримав те, на що заслуговує. Як це впливає на ваше задоволення від перемоги? Ні, мені подобається перемагати, і я б зробив те саме. Але якщо ви кажете про співчуття, то Маурісіо – це людина, яка мені подобається і якою я захоплююсь. Тож я йому співчуваю. Маурісіо, що ви думаєте про ваш сьогоднішній виступ? Я розчарований і відчуваю себе погано. Точно не відчуваю себе добре. Я вважаю, ми погано зіграли. Ми не змогли почати гру так, як планували. Я вважаю, що ми пропустили дуже простий для суперника гол. Ми зробили справу для Арсенала простішою. Ми програли матч, і це дуже складно. Приблизно після 10-15 хвилини ми все ж таки почали створювати моменти. Нам потрібно було повертатись у гру. У перерві між таймами ми говорили про те, що не можна починати гру таким чином. І другий тайм ми знову почали погано. Пропустили два швидких голи. Думаю, після цього команда здалася. І ми вже не були у грі. Маурісіо, останні дні видались для вас дуже тяжкими. Спочатку поразка у півфіналі Кубку Англії, і потім виступ, як сьогодні. Що ви скажете про останні матчі команди? Так, що стосується результатів команди, то про це складно не говорити. Так пройшов майже увесь сезон. Але неможливо не бачити, що у суботу на Вемблі ми зіграли фантастично. Ми дуже добре грали проти Манчестер Сіті. І сьогодні, знаєте, ви можете програти. Все ж таки Арсенал бореться за трофей АПЛ. Але те, як ми програли? 3 дні тому ми грали фантастично, а сьогодні повністю провалились. І, звісно, нам немає виправдання. Я не буду називати імен, але нам потрібні зміни. Головна наша проблема – це непостійність у плані результатів. І так протягом всього сезону. 3 дні тому ми граємо добре. Тоді ми заслуговували вийти у фінал. А сьогодні… Ви можете як завгодно описати цей виступ. Це було дуже погано.